Здравствуйте. Добрый. Скажите, можно ли у вас поинтересоваться, довольны ли вы результатами Майдана? Вот сегодня годовщина. Выключите запись, вам уже показывают. Ну я как журналист просто хочу поинтересоваться у сотрудников. Скажите, недовольны, да и все. А что недовольны? Или довольны? Чем недовольны, скажите? Результатами Майдану. Рік пройшов. Який Майдан? Какие результаты? Ну, Євромайдан, Революція Гідності. Я забезпечую охорону в метрополітені. У мене нема Майдану на метрополітені. Ну тут же теж був. Тут нема Майдану, дивіться, люди їдуть додому з роботи, час пік. Де ви Майдан бачите? Люди роблять свою роботу. Ви не будете запитати, може там хтось побачить. Це зрозуміло.